мене було 2,5 роки ув'язнення, які дали мені можливість глибокої дискусії сам з собою. Я інколи жартую, що аудиторія цієї розмови була маленька сам з собою, але дуже критична. Як кажуть, нема горя без певного позитиву, тюрма дала мені можливість дистанціюватися від української тактичної метушні і подумати про головні питання для будь-якого політика. Головне питання – чому програла помаранчева революція? Головне питання – що робити далі? І ще одне питання – яке місце України у майбутньому? Я спробую коротко про це відповісти. Повертаючись у ті часи, коли я був в ув'язненні, скажу, що перших 1,5 роки я сидів в достатньо жорстких умовах. Це ще царська тюрма 1861 року будівництва, так звана Катька в честь Катерини ІІ. Це блок смертників, потім пожиттєвий, а тепер спецпост, де тримають тих, кого треба тримати під особливо пильним наглядом. Я знав, що мене арештують, готувався до цього. В принципі, не збирався нікуди тікати по багатьом причинам. Бо, по-перше, не з моїми фінансами десь тікати, по-друге, не з моїм обличчям десь ховатися. Але головне – це моя країна. І я глибоко переконаний, що ми відвоюємо її. В тюрмі я усвідомив ще одну причину, чому я потрібен був в тюрмі. Я думаю, що це був єдиний спосіб віддячити всім вам, котрі в 2004 році мільйонно стояли на майданах. Ця моя віддячність могла бути лише одною. Продемонструвати, що не всі бояться і не все продається в нашій країні. І це була моя форма спротиву злу, яку я тримав 2,5 роки. Наскільки це вдалося, судити, звичайно, вам, але те, що я вже всередині ув'язнення почав отримувати сотні листів, а потім вже й тисячі поздоровлень, там, з днем народження, звільнення, означає, що така позиція була потрібна. В ці перші 1,5 роки це було 9 квадратних метрів, 5 маленьких напівкроків між вікном і дверима. Причому вікно без шиби, я так розумію, десь першу світову і вибило двері на 7 замках. Ну і цей стиснений простір просто вимагав, щоб залишитися людиною, займатися собою. Читати. Я принагідно прочитав 307-му книжку, закінчив на 307-й. Планувати. Згадувати, аналізувати, критикувати себе і, головне, шукати відповіді. Ще одна річ, яка мене підтримувала, в цій камері, буквально на цьому посту, в сусідніх камерах сиділи в свій час великі люди. Саме в цьому блоці сидів Донцов, саме в цьому блоці сидів Петлюра, саме в цьому блоці тримали, а потім розстрілювали холодноярців, радянських дисидентів. І якщо якийсь ідіот вирішив мене спробувати на жорсткість умов, то навпаки він мені додав сили. Бо коли ти розумієш, хто перед тобою проходив набагато важче випробування, то не можеш не тільки зламатися, а похитнутися. Але вони, звичайно, цього не розуміють. Тим не менше, персонал тюрми ставився до мене дуже позитивно. Всі розуміли, що я військовополонений. І один день я попросив їх показати мені кімнату, розстрільну кімнату. Звичайно, вже багато років в Україні не відбувається розстрілів, але законсервована, заборонена до відвідувань кімната існує. Я зайшов в неї, це 20 квадратних метрів бетонної площі, але чи то освітлення таке було, чи я так психологічно був налаштований, відчуття, що підлога все ще масна від крові. І от звідти повертався по підземним ходам, бо під Лук'янівською в'язницею підземні ходи, куди вводять ув'язнених, а на зустріч мені прийшла людина на милицях, інвалід. І лише через 5 кроків, коли ми розминулися, до мене дійшло, що це мій сусід по Кабінету міністрів України зліва, який сидів за 20 сантиметрів від мене, виконуючи обов'язки міністра оборони Іващенка. Валеру довели до повного стану інвалідності. І, звичайно, я відштовхнув охорону, обняв його, сказав всі потрібні слова підтримки, але повернувся в дуже такому важкому настрої в камеру і став думати, якщо знести Лук'янівську СІЗО, як українську Бастилію, і збудувати над нею, на її місці, якийсь нормальний і потрібний людям будинок. Він не встоїть. Фундамент не той. Він повністю побудований на крові.
Він пронизаний підземними ходами, підземними розстрільними кімнатами, підземними іншими комунікаціями, які слугують тортурам. І тут я згадав, що і Кабінет міністрів України – це будинок НКВС. 8 поверхів якого згори, а ще 4 поверхи, принаймні, мене пускали до 4-го вниз. І також є кімнати для НКВС. Потім я згадав, що адміністрація президента – це також не тільки ЦК КПУ, але й Київський військовий округ, в якому також розстрілювали людей. І тут я усвідомив, що ми, власне, всі живемо в країні Української Радянської Соціалістичної Республіки, яка лише перейменувалася, вивісила національні прапори, але фундамент її залишився тим каральним радянським. Наша проблема, причина наших невдач в тому, що ми спробували змінити керівників, президента, міністрів, губернаторів, мерів, але вони не планували радикальних змін основ держави. І коли на місці бараку, радянського бараку, ми намагаємося збудувати європейський будинок, це неможливо. Він завалиться, бо фундамент весь пронизаний кров'ю, він дефективний, він не для того створений. Я очолював Міністерство внутрішніх справ України і вже через півроку зрозумів, що це НКВС. Це каральний орган, який законами прописаний як орган страху. В ринкових умовах він торгує цим страхом. І єдине, що я міг зробити, призначивши 100% начальників до райвідділу, включно нових, це мінімізувати небезпеку, яку люди у формі несуть до людей. Ми направили 50 законів в Верховну Раду для того, щоб змінити фундамент цієї інституції, Міністерства внутрішніх справ. Переробити її з НКВС в МВС. Але був прийнятий лише один закон. І тому, саме тому, коли влада в МВС змінилася, система страху регенерувала себе, вона знову відновилася. І тому сьогодні люди в формі є найбільш небезпечними фігурами, яких люди бояться побачити на вулиці. Я не кажу про всіх, бо і там є чесні люди, але сьогодні це система, яка примушує людей служити правлячій гангстерській сім'ї. Таким чином, саме там, в тюрмі, я от усвідомив цей момент, про який я вам розказую, необхідність не просто змін прізвища президента, губернатора, мера, міністра, будь-кого. Необхідно змінити законодавчі підвалини нашої держави. Ми повинні чесно визнати, після провалу Першої Української Народної Республіки 18-го року, ми все ще живемо в УРСР, яку просто перефарбували і перейменували. Але її закони все ще каральні, вони йдуть від того, коли Генсек, президент, цар примушували своїх громадян виконувати доведену їм волю. В такій державі ми сьогодні живемо. І тому, коли ми збираємося змінити ситуацію на краще, панове, давайте думати не про прізвища, давайте думати про план реформ, план зміни законодавства, про новий фундамент для нового дому. Не можна далі рихтувати цей будинок, цей барак. Ми мусимо почати будувати нову державу. Я це називаю Третьою Українською Республікою. Що вона означає? Я думаю, що політики, які сьогодні готуються від опозиції бути кандидатами в президенти, повинні всім нам сказати не про своє прізвище і не про свої наміри, а про свої плани реформ. Я закликаю, щоб політики почали говорити про те, що вони зроблять конкретно з другого дня свого президентства. Ну, перше, очевидно, інаугурація, можна там і келих шампанського випити, дай Бог нам всім виграти. Але з другого дня, на відміну від Ющенка, який на півроку їздив по всьому світу, збираючи медалі і аплодисменти, на другий день наш новий президент повинен почати реформи в країні. І їх готувати треба вже сьогодні. Не можна відкладати це на потім. Ми повинні сьогодні почути від кандидатів президента від опозиції план реформ і команду реформ. І коли ви мене спитаєте, що було помилкою помаранчевої революції, що призвело до нашого програшу, моя відповідь така, бо в нас не було ні плану реформ, ні команди реформ. В 5-му році я був шокований тим, що у Ющенка немає плану. Я був просто шокований. А в 6-му році я зрозумів, що в нього немає команди однодумців. Це фактично знищило здобутки людей на Майдані. Цього разу ми повинні вивчити цю помилку. Мудрий Конфуцій казав, що сила людини не в тому, що вона не падає. Кожен спотикається. Кожен навіть падає. Сила людини в тому, що вона вміє підвестися і йти в обраному напрямку далі.
Так от, да, ми програли 2004 рік. Ще раз кажу, я винен, зокрема, в цьому програші також. Бо я також, як і мільйони людей, наївно вірив, що зміна президента на патріота, професіонала, відданої людини зможе змінити ситуацію в Україні. Ні. Нас потрібен план і команда. Тільки тоді ми можемо розраховувати на зміну життя. Причому ми маємо змінити дуже багато. З моєї точки зору, план Третьої Української Республіки має складатися, ну, власне, нової держави, має складатися з головних точок. Перше – площадка справедливості. На сьогоднішній день нічого в країні неможливо змінити, якщо не зміниться суд. Давайте взагалі подумаємо про те, що чому люди об'єднуються в державу. От є люди, які живуть на певній території. Що для них є держава? Вони об'єднуються тому, що в якійсь точці вони можуть знайти чесну відповідь на свій спір із сусідом, на свою проблему або злочин, скоєний проти нього. Скажіть, хіба є у нас така площадка? У нас немає сьогодні ні суда. От європейці кажуть, що в Україні вибіркове правосуддя. Це неправда. У нас немає ніякого, ні вибіркового, ні тотального правосуддя. Його просто не існує. Існує частина виконавчої влади або частина команди Януковича, яка одягає декоративні чорні мантії, поставила пам'ятники безвинно погибшої Фемиді на вході і виконує вказівки керівництва, а в вільний час заробляє гроші. Нема правосуддя. У нас немає ефективної міліції, бо те, що сьогодні коїться із статистикою злочинів, є катастрофою. Ну, я вам не буду розказувати про статистику, я вам скажу одне. В кожній області відновлена система злодіїв в законі і смотрящих, які стали частиною правлячої політичної системи. В кожній області. У нас немає прокуратури, бо відповідальність посадових осіб наступає тільки тоді, коли це потрібно правлячій гангстерській сім'ї, правлячій мафії. Сьогодні всю цю площадку треба міняти. І якщо раніше в мене були ілюзії про те, що це можна зробити змінами міністрів, керівників судів, прокурорів, ні. Сьогодні це змінити вже перестановками кадрів неможливо. Я називаю свій план змін планом напалму. Треба випалити напалмом існуючу систему, бо ті, хто сьогодні працює в цих органах, свідомо коять злочини проти людей. І їх перевиховати вже не вдасться. Цей план складається з 5 кроків. Перший. Новообраний демократичний президент, користуючись своїми конституційними повноваженнями, повинен ліквідувати ГПУ, МВС і суди. Друге, в той же день більшість Верховної Ради має прийняти європейські закони для цих інституцій, котрі вже розроблені і пройшли експертизу. Третє, має бути проведена глибока люстрація усіх причетних до встановлених Європейським судом порушень прав українців. Таких судів Україна програла вже більше тисячі. Це означає, що це десятки тисяч правоохоронців та суддів, які проводили ці незаконні рішення. Вони мають не сісти в тюрму, я не є таким кровожерним. Вони мають піти геть без права обіймати державні посади. Крок четвертий. Після цього має відбутися набір нового персоналу. Я глибоко переконаний, що крім професійних тестів, має відбутися перевірка на детектори брехні. Усі, хто претендує бути поліцейським, прокурором і суддею. І це не фантазії, бо саме так робиться в ФБР, в ЦРУ і навіть в Тернопільському відділенні Приватбанку, які перевіряють усіх причетних до грошей. А тут ми маємо справу з причетними до людських доль. Крок четвертий. Ці люди мають взяти зобов'язання публікувати декларації про доходи і видатки свої і своєї сім'ї за рік. Підкреслюю, і видатки. Включаючи те, що на які, як правило, висять усі царські села. Крок п'ятий. Вони мають погодитися з правом провокації хабаря щодо них. Це те, що чистить систему в Сполучених Штатах, в Грузії і має чистити в нас. Ось цих 5 кроків. Я, звичайно, сказав не все, що треба зробити в цій системі. Але цих 5 кроків є механізми тотального очищення і оновлення системи, яка буде працювати на закони, на людей, а не на адміністрацію президента або свою особисту кишеню. Я вам це розказав так детально не тому, що я знаю відповіді на всі запитання. Ні, я просто людина, яка побувала по обидва боки колючого дроту. І точно, мені здається, непогано знаю цю систему. Але точно такі програми, з моєї точки зору, ми маємо почути від політиків. Що робити з економікою? Що робити з пенсійним фондом? Що робити з освітою? Що робити з медициною? Що робити з культурою? Що робити з самоврядуванням? З багатьма питаннями нам не потрібні гасла.
на зустріч людям, або 10, або прориви, нам потрібні механізми і конкретні законодавчі механізми, які покажуть людям, що вихід є. Чому я так думаю? Я думаю, що в 2015 році всі тут присутні будуть мати шанс змінити ситуацію в країні. Я глибоко переконаний, що ці зміни пов'язані із європейським вибором України. Зараз точиться дискусія, як мають діяти опозиція для того, щоб виграти ці вибори. Опозиція говорить про те, що необхідно йти трьома колонами, висувати від кожної партії по кандидату і, мовляв, люди зроблять свій вибір, а в другому колі всі будуть підтримувати одного, того, хто вийде з Януковичем на прив, на змагання в другому колі. Я вважаю, що це неправильний шлях. Хочу вам пояснити, чому. Якби це були демократичні вибори, тоді дійсно все нормально. Так, люди оберуть краще серед опозиціонерів, він вийде в друге коло і однозначно перемагає Януковича, в якого по всій соціології є лише 20% голосів, які в другому колі здатні набрати не більше 25%. А сьогодні 75% населення проти Януковича, тому можна було б спокійно розслабитися і говорити, так, балотується, хай всі троє, четверо, п'ятеро, десятеро, а люди оберуть і ми переможемо. Але це могло би бути, якби в нас були демократичні вибори. Хтось із вас сумнівається в тому, що це будуть не вибори? Хіба ми всі не бачимо, до чого йде? І останнє призначення губернатора у Львові, пана Сала, сумновідомого фальсифікатора і мерзотника, який просто споплюжив міліцейський мундир, який підкидав вибухівку в опозиційні газети, арештовував активістів, фальсифікував вибори. Невже це не сигнал для всіх нас, що це за вибори будуть? Це буде холодна війна мафії і народу. І той, хто хоче грати в спорт лото з бандою, я б дуже не рекомендував. Я вважаю, що на цих виборах результат, переможний результат, забезпечить не тільки арифметична більшість у виборчих бюлетенях, але арифметична більшість людей на вулицях. Інакше ми цей донецький порожняк з насидженого міста не зсунемо. Хіба цього хтось не розуміє? Тоді стоїть питання, як можна розраховувати на вихід людей на вулиці, якщо ви не можете домовитися між собою вже? Скажіть мені чесно, чи є сьогодні відчуття, що мільйони людей вийдуть на вулиці захистити переможний результат для опозиції, якщо балотування буде йти трьома, чотирма, п'ятьма, десятьма кандидатами? Якщо ми не почуємо інформації, яка змінить наше з вами життя? Я вважаю, що мобілізація людей, готовність боротися, є тільки тоді, коли люди відчувають, перше, що вожді домовилися. Так, як було в 2004 році, коли кандидат був один, і ми розуміли, що команда домовилася. А не так, як було в 2009 році, коли всі були проти всіх, проти своїх, власне. Друге, люди мають відчути, що це голосування не просто міняє прізвище президента, а міняє країну. Для цього вони повинні почути план реформ, потрібний вам. Що буде з економікою, з медициною, з освітою, житлово-комунальними, з землею, з власністю, з судами, з міліцією? Ви маєте відчути цей план, вам мають його пояснити. Мало того, я вважаю, що вам мають ще й сказати, хто буде виконувати цей план. Тобто, хто буде міністр, хто буде губернатор, хто буде мер, хто буде інші посадові особи, які будуть реалізовувати цей план. І от якщо ми поставимо українську політику з голови на ноги, і почнемо говорити не про єдиного кандидата, про цю улюблену пісню демократів, а про єдиний план, єдину команду. І лише як результат цих розмов єдиного кандидата, от тоді люди відчують, що вихід є. Що їм пропонують не просто зіграти в зміну прізвища президента, а в зміну якості країни. Якщо недостатньо цих емоційних речей, психологічних речей, тоді давайте згадаємо про арифметику. Чому виграв Ющенко в 2004 році? Згадайте, в першому турі він був голова голову з кандидатом від влади Януковичем. Навіть обігнав його на 0,5%. І люди повірили, можна. Ще один крок і ми переможемо. Саме тому вони вийшли на вулиці. Бо залишився, очевидно, залишився один крок. Чому цього не відбулося в 2009?
Бо Юлія Володимирівна відстала від Януковича в першому турі через те, що балотувалося безліч демократів на 10%. І люди опустили руки і не повірили, що можна нас зігнати. Хіба це не так? І сьогодні я питаю, давайте проаналізуємо, що ми маємо. Ми маємо Януковича з 20% рейтингу на сьогоднішній день. Як екс-міністр внутрішніх справ, вам офіційно повідомляю, що ресурс фальсифікації Януковича навіть в умовах Європейської асоціації 10%. Це саме стільки, скільки я йому не дав сфальшувати в 9-му році. Через викреслення мертвих душ на Сході, через недопущення каруселі, через недопущення партійної підвозки електората на дільниці і агітації по дорозі через Грилку. Це 10%. Пам'ятаєте, він тоді обіцяв, що я перегоню Тимошенко на 15%, а перегнав, як відомо, на 3. Оце там. Тепер давайте складемо арифметику. 20, які він має, плюс 10 його адмінфальсифікаційного ресурсу. 30. В Тернополі 20 плюс 10 – 30, правда? Тепер інше питання. А що мають лідери опозиції? А лідери опозиції, Кличко і Яценюк, які мають найбільше, мають, грубо кажучи, по 15. Хтось більше, хтось менше, не є принциповим. І здається, ну логіка, складіть в купу, маєте 30 і перемагайте. Покажіть людям програму, команду і стартовий рейтинг 30%. Домовтеся між собою, хто є хто. Слухайте, вам ще нема 40 років, ви ще можете сьогодні побути хоч прем'єром, хоч спікером, хоч навіть міністром культури, там також не пахане поле, аби працювала країна, аби була спільна перемога. Але нам натомість пропонують позмагатися, хто з них вийде, як вони кажуть, скочить в друге коло. Я вважаю, що це дуже ризиковано. Я вважаю, що ще не пізно дати знак нашим лідерам, що ми не маємо права так ризикувати, граючи з мафією у спортлото. Сьогодні для мене був, наприклад, дуже сумний день, бо сьогодні очевидним стало небажання партії регіонів добитися угоди про асоціації з Євросоюзом. Давайте я дещо відійду назад. Чому взагалі Янукович захотів Європу? Чому взагалі президент, який обирався на проросійських гаслах з підтримкою Кремля, раптом став підтримувати ті ідеї, в які ми свято віримо? Європейський вибір. Відповідь дуже проста. Як кажуть, проста як двері. Янукович є тим, ким він є. І він собі розуміє, що, я так розкажу, одна така була держава в 19 столітті – Техас. Він від'єднався від Мексики і ще не приєднався до Сполучених Штатів. І прості люди, хто? Скотоводи, гангстери, там, солдати, хто завгодно, написали собі конституцію цієї держави. Написали не так мудро, як зараз пишуть, а так по-простому, по-своєму. Написали, Техас повинні грабувати техасці. І от Віктора Федоровича в голові завжди була формула, Донбас повинні грабувати донецькі, а Україну повинні грабувати міжгірські. І він не хоче ділитися цим з Кремлем. Для нього підписання асоціації є унеможливлення втягування нас в Євразійський Союз, за яким сюди прийдуть грабувати ті кремлівські. І мені, коли я це розповідаю дипломатам, вони кажуть, і що, ви вважаєте, що ми маємо підписати з гангстером угоду? Кажу, так, я вас дуже прошу, підпишіть з гангстером угоду. Бо сьогодні це історичний шанс скористатися цим і відносно спокійній обстановці на Сході України, які мають свого президента, зробити те, про що мріє демократична Україна. Хай підписує в своїх шкірних інтересів. Але ми його можемо в асоціації змінити і зробити закони європейського гатунку діючими. Якщо ми будемо чекати, невідомо, чи цей шанс нам випаде ще раз. Що хоче сьогоднішня влада? Сьогоднішня влада хоче вскочити в Євросоюз, цим самим унеможливити втягування Кремля у свій азійський експеримент і одночасно досягнути кредитів Міжнародного валютного фонду. Бо в країні, ну, знаєте, як, кінчай тату торгувати, бо нема чим здачі давати. Уже виплати не приходять, грошей не існує. Все розікрали до такої степені, що вже неможливо господарювати. Тому хочеться ще кредити МВФ. А вони неможливі без Європейської асоціації. Ось це дві причини, чому Янукович сьогодні виступає за євроінтеграцію. Ми за неї виступаємо зовсім з інших причин, бо ми вважаємо, що європейські правила можуть тут зміну ситуації. Бо європейські правила вимагають чесного суду. Бо європейські правила вимагають непохитної власності, коли бізнес або будинок не можна вкрасти.
Вони вимагають ефективної медицини, доступної для всіх. Вони вимагають освіти, якісної, а не торгівлі дипломами. Вони вимагають соціальних видатків, по яким люди можуть себе прогодувати і на старості подорожувати по всьому світі, а не робити те, що є феноменом. Україна сьогодні дає феномен. Працюється жебрацтво. Такого неможливо собі уявити. Люди, які працюють, є жебраками. Тобто для нас це зміна гри, зміна правил. Це відновлення нормальної правил гри в усіх напрямках. І я дуже сподіваюся, що ми зможемо дотиснути успішний вільнюсський процес. Сьогодні, на жаль, є очевидним, не звільнивши Юлію Тимошенко, їхати у Вільнюс, можна не купувати квитки у Вільнюс. Європейці дуже чітко поставили вимогу. Свобода Юлі як остання умова перед підписанням угоди про асоціацію. На сьогоднішній день, буквально сьогодні, партія регіону відхиляє усі пропозиції про реальне звільнення Тимошенко. І ті, що вже є в законодавстві, як, наприклад, коли милували мене, так і ті, що пропонує опозиція. Вони не хочуть приймати жодного закону, якщо цим законом не буде передбачено, що Тимошенко буде навіть на лікуванні під охороною, і бути учасником заочних судів над нею. Цим самим партія регіонів і Янукович демонструють зрив євроінтеграційного процесу. А для нас це дуже поганий результат. Бо, по-перше, така нагода повернутися в європейського дому для українців випадає раз в 100 років. По-друге, лише в рамках європейського контролю за виборами ми можемо сподіватися виграти президентські перегони, інакше там буде просто призначення діючого президента. По-третє, країна просто стомилася жити в нинішніх гангстерських системах координат. Ми просто потребуємо якогось успіху, якоїсь надії, якоїсь віри в те, що в нас є нормальний шлях, що ми, так само як наші сусіди, румуни, словаки, поляки, литовці, зможемо змінити життя. І Вільнюс був би не кінцем цього шляху, але відчиненими дверима до початку нормального життя. Я сьогодні студентам пояснював, Вільнюс – це не кінець роботи, це прийом в інститут. Ви здаєте тести, стаєте студентом і можете перший курс пити пиво і гуляти з дівчатами, вас відрахують. А можете 5 років наполегливо вчитися, ви станете фахівцем, потрібним у цій країні. Так от, так само і Вільнюс, він дає можливість нам пройти школу і стати європейською сучасною державою. Зрив його цього року є надзвичайно болісним, бо невідомо, коли нам така нагода знову повернеться. Я не хотів би закінчувати на цій песимістичній ноті. Я думаю, що моя відповідь на цю загрозу, яку я щойно публічно сказав журналістам, повторюю і вам. Я вірю, що в такі критичні моменти не можна доручати долю країни політикам. В такі критичні моменти долю країни має брати в руки народу. З кінці кінців, зрештою, Європа підписує угоду про асоціацію не з Януковичем, бо він тимчасовий президент. Всі президенти тимчасові, а це й особливо. Вона підписує угоду з 46 мільйонами українців. Як писав наш великий земляк Дергоманов, європейців українського походження. І я вірю, що сьогодні опозиція має закликати громадян вийти на вулиці з підтримкою угоди про євроасоціацію. Стало очевидним, що готовність політиків підписати цю угоду зникла. І якщо це буде остаточно констатовано протягом цього пленарного тижня у Верховній Раді, я впевнений, що має заговорити народ. Впевнений, що він має вийти на Київській вулиці, на Тернопільській вулиці і по всій Україні. Бо це боротьба за наш шанс змінитися. Це, можливо, найважливіше. Річ, про яка випала нам за ці 20 років. Всі наші сусіди обрали європейський шлях. І кожен з них став жити краще. І всі наші сусіди на Сході, які не обрали цей шлях, живуть гірше. Нам нема чого думати. Ми мусимо боротися за повернення європейського дому, з якого нас вкрали в 17 столітті. І після 300 років цього ігра, коли понівечений, деформований український народ має такий шанс, ми мусимо ним скористатися.